Доброго дня, вечора, всім приємного перегляду. Нарешті збулась мрія майже половини України. Михайло Саакашвілі повертається в Україну зі щитом, з перемогою. Ніяк очікували перехоботи ці всі влади і ті всі, хто виводив, а зі щитом. Тобто, ну, Бог почув наші молитви, і Володимир Зеленський теж почув бажання майже половини України. Друзі, я, як обіцяв, вже в аеропорту, аеропорт Бориспіль, термінал Д, приїхав завчасно, дуже багато камер, дуже багато людей. Ну і що? Дивіться самі, я вам все покажу, замовкаю, а ви дивіться самі. Можна покажу коридор Пашани. Доброго дня. Доброго дня. От іду по коридору Пашани. Хіма. А думав, ти не приїдеш. Вітаю, взаємно. Думав, ти не приїдеш. Ти ж теж суд сьогодні, так? Ні, у мене суд 31-го. А, добре. Друзі, ось такий коридор Пашани і якби зустріч Михайла Миколайовича роблять активісти, громадяни і преса. Ну що це за, блін, що це за взагалі безпреділ? Я уйду. Ти зараз загражиш всім камерам. Хорошо, я перейдуся. Так перейдуся. Страсти накаляються, журналісти хочуть зайняти саме найкраще місце. Вот. Не пройти, не проїхати. Іди туди, тобі можна. Та я знайду. Друзі, ну, майже повний перший поверх аеропорту, термінал Д. Всі з надією на подальшу кар'єру Михайла Саакашвілі в Україні. Ти теж приїхав? Ну, молодець, здалеку приїхав. Скажи пару слов. Ти ж приїхав, хоча ж приїхав з Закарпаття, да? Ні, з Прилуку. З Прилуку. Ну, для мене далеко, коротше. Кажи. Що? Чекаємо тепер нових змін реальних. Наш спасательний круг, як кажуть. Кумір або надія? Надія. Два слова. Надія також. Надіємося, що дійсно почнуться реальні зміни. Посадки реальні. Начнуть? Також віримо, надіємось, що в Україні будуть великі покращення. Знаємо, що Україна буде для українців. А я надію, що Михайло покаже примір, як сажати треба корупціонерів. Як він зробив це в Грузії? Саме так. Ну, предложить посаду Давида Хвирлідзе, посаду генпрокурора. А вже Давид своєї там... Ленінська кузня не зря горить. Міцною рукою, так. Да. РНБО не зря розбазарило. От Давид стоїть, так. Да. Ну, я сподіваюся, що все ж таки це буде не просто, якби його там... А ми будемо допомагати. Хождіння по Києву, а все ж таки посада якась на... І він покаже, як треба сажати. Да. А Саакашвілі, он реформатор, без него никак. Я думаю, Зеленский это прекрасно понимает. Он с ним общался на эту тему. И партия Рух Нових Сил, там прекрасные люди. Если они пройдут Верховную Раду... Рух Нових Сил, Михайло Саакашвілі. Михайло Саакашвілі. Я знаю Рух Нових Сил. Вот мы с ним проехали, мы члены этой партии в Днепропетровске. Там большое, у нас много людей. То есть мы хотим, мечтали, чтобы он вернулся. Так же, как мы мечтали, чтобы Зеленский пришел к власти. Чтобы что-то поменять. Бог почув ваші молитви, да. Зеленський,
Саакашвілі у народу України появиться хоча б надіжда. З Порошенка це надіжди не було. Ну, так, згодний, так. Да. Оцю пані я знаю. Вона тоже... Я вас пам'ятаю, що ми їздили туди, самі перші марші. Да, ви помните, да. Що були марші установлених сил? І що Саакашвілі не рішили гарбанства? Ми вместе їздили. Я там не був, ні, це не я був. Ні, ми вместе їздили да шуткую, к этому конечно. Самому. Президент. Потім, не же говорю, в этом, господи. Ви помните. Хочу заспу, да, да. Да, я добре, встречи, я ж теж, да, показую. Ми автобусом з міста приїжджали на всі проти імпічменту, коли ходили люди, завжди були, підтримували Саакашвілі. Інтерв'ю. Рано-рано. Чекаємо, Міша нам все розкаже, що будемо. Ні, ну, друзі, багато людей, я зараз не хочу казати по головах, що треба врахувати, але, Саня, привіт. Але багато, багато людей. Я ми самі старі познайомилися, що там бачив, дочка і син, і запалили. Всім вітання, доброго дня. І всі одні теж... Одні і те ж обличчя. Всі в зборі. Одні і те ж обличчя, да, всюди, да. Оцього я знаю, товариші. Вітаю вас ще раз. Ваші надії на Саакашвілі, які саме? Що буде робити в Україні? З ним буде веселіше. Нам так не було скучно, а все ж таки кар'єрний рост якийсь. Це крупний калібр. Який кар'єрний рост? За себе? Я за Україну, я не за кар'єрне зростання. Саакашвілі – це та людина, яка може зробити зміни реальними. Не декларативними, а справді реальними. Ну і саме найголовніше, нам не потрібен ані гетьман, ані цар, ані будь-який там герой, який там за нас це зробить. Ні. Він просто та людина, яка може організувати цей процес і спрямувати його таким чином, щоб він мав результат. Нам потрібен результат. І дуже швидко. Я чому спитав про кар'єрний рост, тому що щоб робити щоб якісь там зміни в Україні, ми повинні якась посада, правильно? Ж не можеться по собі приймати закони, саджати корупціонери. Я думаю, це зараз да. Трохи зарано. Звісно, да, я хотів би бачити. По-любому, якась посада повинна бути прем'єром. Да. Але як воно буде, побачимо. Зеленський зробив перше, що від нього очікували, молодець. Що я буду далі, будемо подивитися. Зняв Матіуса. Сняв этого Полторака, Моженко. Насправді їх не треба не знімати, а навпаки вішати. Ну, але я думаю, що до цього ще час дійде. Добре, добре. Або садити на палю краще. Добре, да, дякую. Та я вам та. Два слова, якщо хочете. Тоді привіт всім. Привіт всім. Да. Ти ж прихильник Саакашвілі? Да, і ворог Порошенка. Да. Добре. Друзі, вибачаю, за таку картинку не дуже якісно, але багато людей і трошки мене там штовхає, тому намагаюся тримати камеру рівно, але окей. Але якось так от буде стояти вже тут десь в коридорі оцей пошани, поваги, і чекати, коли вже... А вже йдуть вже пасажири, да? Так. З цього літака? З Варшави? Друзі, ну поки... А давайте спитаємо. Чекаємо. You are from Poland? From Poland? Варшава? Да? Афіни. Афіни. Ще одні не столиці. Друзі, ось така картинка. Оце всі люди приїхали на зустріч Михайла Ніколаєвича. Всі. Я думаю, що 90% 95. 99. Добре. 50. Хто бажає сказати щось? Підніміть руку. Цього пана я знаю. Пан Віта. Здравствуйте. Здравствуйте, не знав. Ваше ожидання від перельоту Саакашвілі? Все буде отлично. Ми повністю уверені. Скільки посадим чиновників, як ви думаєте? Ну, це вже посмотрим, яка буде ситуація. Ну, давай більше 5, ладно? Посмотрим. Лимон, привіт. Это. Як справи? Свято. У нас свято. Юра, спасибо. Юра. Скажешь что? Что скажешь? Что скажешь? Мы встречаем Мишу. Для нас это очень... Серьезно? Для нас это очень радостный и, ну, скажем так, торжественный момент.
наконец-то восторжествовала правда на сегодняшний день. И то, чего мы ждали последних два года, совершилось. Всем хорошего настроения. А я думаю, что уже есть, есть домовленості между новым президентом Зеленским, например, и Саакашвили про якусь посаду его в новом правительстве, в новом складе правительства? Я не думаю, что есть какие-то договоренности на сегодняшний день. Скорее всего, Михаил Саакашвили может быть в ближайшее время очень профессиональным консультантом для Владимира Зеленского. А я пример Святослава Спільнота, то, що він повернув, говорить Саакашвілі. Це буде на користь України, чи точніше, на користь Зеленському і його рейтингу? Звісно, Михайло Саакашвілі весь світ сприймає як, в першу чергу, реформатора і чоловіка, який всю життя живе чесно, не воровав, не має бізнесу на сьогоднішній день, займає такі державні пости в своїй країні. Поэтому, естественно, что мировая общественность к этому будет относиться только положительно. Добре, дякую. Александр, вам слово. Привет, Дима. Витаю еще. Здорово. Давай. В тебе есть две хвилины. Хочешь, чтобы я что-то сказал? Я думаю, что Миша будет полезным как консультант, как правильно Юра сказал, до выборов, а после выборов он займет достойное место. Так, сам Владимир Зеленский ответил на вопрос по Саакашвили, что такого человека слушать советы и консультации готов любой президент, который готов к реформам в Украине. Это же были его слова, поэтому... Ну, в общем, у нас очень хорошее настроение, мы ждем Михаила с минуты на минуту. Будет очень он полезным советами до выборов, потому что у команды наверняка уже стратегия предвыборная отработана, а после выбора он займет достойное место. А кто-то из вас есть в партии рук новых сил Михаила Саакашвили официально? Я не. Но мы бы хотели видеть, конечно, Михаила Саакашвили премьер-министром Украины. Я думаю, этот человек смог бы реально сделать реформы в Украине, а не то, что пытались нам показать 5 лет Гройсманы, пули в лобы и все остальные. Быстро и прозрачно. Да. Всякие кролики, петрушки, всякие другие воры, да? А мы со своей стороны готовы не только морально поддержать, но и физически готовы становиться у станка и работать, еще раз работать. Добре, дякую. Задерживается, написано, за 6 лет, за 10 минут. Даже на 15. Кто спешит? Активісти явно готувалися. Великий банер. Що, поїхали домой? Що скажете? Друзі, ну чекаємо по розкладу самоліт прилітає, літак прилітає десь 5.15, вже майже літає. Так, тут ще залишилось десь хвилин, напевно. Були номер 10 до прильоту, да, літака. А ще то поки про дета можна, поки про дета там. Да, ще. Да, вже наживо, да. Так що ще дуже хвилин 20 я можу походити, взяти інтерв'ю. У когось пошукаємо, пошукаю. А от Андрій Подзех, я знаю.
Знаю, хто мені скаже відповіді на моє питання. Вітаю, Андрій. Так. По сонечку, отак от ставай, будь ласка. Степанович. Твої очікування? Мої очікування, наше сподівання на те, що в Україні буде гарне і процвітаюче життя, воно справджується. І дякувати тому, що новообраний президент поновив громадянство Михайла Саакашвілі, це додає додатковий поштовх і додаткові надії нам, громадянам, на ті, на те, що сподівання наше виправдується. І Україна нарешті стане на той шлях, який зветься реформи, і ми позбудемося тих моментів, які називаються корупція. Ну, добре, це твоє очікування общими словами. А тепер конкретне питання. Від мене таке каверзне питання. Як ти думаєш, твоє очікування від що надасть, яку посаду надасть йому Володимир Зеленський? Я думаю, що Михайло Саакашвілі не має ніяких політичних амбіцій чи посадних амбіцій чиновницьких. І тому, які йому запропонують, я думаю, що він буде вже від того розуміти чи орієнтуватися, де йому краще свої сили примінити. Тобто не можна сказати, що він очікує якусь посаду. Це має президент визначитися і відповідно вже прийняти те рішення, яке буде корисне для країни. І я думаю, що Михайло Саакашвілі, він так само буде, бо його досвід і його здібності, вони доводять, що будь-яка посада, чи виконавча, чи законодавча гілка влади, чи будь-які варіанти, я думаю, що він подолає і зможе правильно зорієнтуватися. І надати користь країні. Так. Добре, а це, як думаєш, буде можливість при поверненні Саакашвілі, що Давид Саакварелідзе займе посаду генерального прокурора? Чи це дуже хотілося. Це дуже хочеться і дійсності, що якщо такі люди, як Давид Саакварелідзе, обіймуть посаду на нашого, скажімо, контролюючого органу під назвою Генеральна прокуратура, то справа тільки краще буде йти і рухатися в напрямку і реформаторських, і в напрямку тих сподівань, які очікують люди. Добре, і таке зараз таке партійне запитання. Ти ж є членом партії «Рух нових сил» Михайла Саакашвілі, так? Да? От. Чи збирається ця партія йти на парламентські вибори, балотуватися, висувати своїх кандидатів? Будь-яка партія ставить себе на меті прийти до влади. І партія, відповідно, «Рух нових сил» Михайла Саакашвілі таке завдання так само ставить. У нас є дуже достойні кандидати, які можуть бути окрасою парламенту з точки зору свого професіоналізму і з точки зору своєї сили, ту, яку вони могли би покласти на служіння нашому українському народу. Тобто, звичайно, що буде партія «Рух нових сил» приймати участь у виборах. І про це заявляли лідери партії, і Давид Саакварелідзе, і Михайло Саакашвілі. Так що я думаю, що це буде здійснено, і найперші вибори позачергові вони будуть тому прикладом. А хто саме це особистості, хто, ну, ти думаєш, планує йти на вибори парламентські? Я не готовий надавати відповіді на запитання, чому, тому що ще не було з'їзду партії, партія з'їзд ще не приймав юридичного визначення, хто буде і яким чином воно буде відбуватися. Тому дуже рано казати. Але, звичайно, що хочеться бачити, щоб ті люди достойні, які є членами Руху нових сил і показали на прикладі існування, під час існування, за час існування нашої партії свої здібності організаторські, здібності професійні, щоб ці люди знайшли свою можливість і ще на більш широкому рівні бути корисними для держави. Все, добре, дякую. Тобі, вам вдачі і нам всім теж вдачі бажаю. Да, дякую. О, які люди. А як же служба? Ти ж на службі? Так, я зараз на обстеженні в Київському шпиталі, так що маю повне право в неробочий час прийти зустріти свого друга. Дивіться, яка людина. Артем Семенихин приїхав. Два слов. Зараз прилітає в Україну не просто Михайло Саакашвілі, не просто людина, а можна сказати, головний ворог двох ворогів української нації. Це Путін і Порошенко. Тобто головний ворог Путіна і Порошенко. Так що, як ти вважаєш, от Саакашвілі це кумір людей або надія? Так чесно. Я вважаю, що ця людина повинна бути в Україні, ми повинні скористатися його досвідом і вмінням. Я думаю, він нам не завадить. Кожна людина, яка бореться за Україну, незалежно, чи то вона грузин, чи то вона вірменин, чи ще хтось, вона заслуговує як мінімум на повагу, а як максимум, звичайно, що ж, гідного ставлення і можливості працювати в нашій державі. І якщо ви будете як маркером покращення ситуації економічної і демократичної в Україні, це буде дуже гарно для вигляду святої спільноти. Це буде дуже гарно. Я сподіваюся, тепер наступні кроки нашого нового президента буде це оголошення амністії атовцям і видача
політв'язням, звичайно, це навіть за замовченням, і видача громадянства всім добровольцям, які воюють на фронті за Україну і воювали. Будемо намагатися, да. Бажаю здоров'я, дай Боже. Друзі, нагадую, поки є час, поки не забув, що в п'ятницю 31 травня, 10 години ранку, біля адміністрації президента, ми проводимо мирну акцію підтримку політв'язнів. От. Цю акцію вже анонсував, і прошу просити всіх киян, всіх небайдужих до долі атовців, ветеранів, які зараз сядуть за ґратами, саме по політсправам, да, такі як торнадо, наприклад, от, і інші. Тому в п'ятницю 31-го приходьте, будь ласка, під адміністрацію президента на вулицю Банкову, і будемо робити мирну акцію, підтримку політв'язнів, щоб президент Зеленський звернув увагу і нагадаємо йому про цю проблему, яка існує в Україні. Що хлопців-атовців зараз тримають за ґратами незаконно. Стиває, тоді хоч покажу. Дивіться, музикальний супровід. Музикальна пауза. Да. Микола Неділько, наш друг, адвокат, справжній патріот. Два слова. Всім доброго дня, хороша новина. Зустрічаємо Михайла Саакашвілі. Боролися за його громадянство в судах і не тільки декілька років, а тут зміною влади, одним розчерком пера діючого президента України, дякуємо за це, повертається громадянство Михайлу Саакашвілі і лідер, скажімо, руху опору на той час. При президентстві Порошенка повертається на територію України, яку любить, поважає, за яку буде боротися не гірше, як за Грузію. Скажи мені, як юрист, ти вважаєш, скоро почнуться посадки? Ой, для того, щоб були посадки, потрібно сформувати правильний силовий блок, і суди повинні бути правильні. Тобто незалежні, не корумповані і вмотивовані для посадок. Я думаю, що для цього потрібно ще певний час. Я думаю, що посадки, скоріше всього, почнуться після парламентських виборів. Після. Коли діючий президент України отримає підтримку безпосередньо в парламенті. Все, дякую. Чесно, я вважаю, що це самодіяльність, вода, вони приїхали саме по собі, ніхто їх не запрошував, просто взяли приїхали. Я впевнений, що це люди від щирого серця приїхали співати, танцювати і вітати Михайла Саакашвілі. Ми теж чекаємо, ми теж, у нас в душі співає надія.
Надія співає в душі. В мене. Любі до нас, Сіро. Давай ще раз, бо я буду на нас. Сіро. Друзі, я вже так вже трошечки стільки знайомих обліч. Тото, привіт, скажеш щось? Кажи. Тільки голосніше. Зустрічаємо Михайла Саакашвілі. Приїхало багато людей з усієї України. Я бачив тут одеситів, з Коростеня, ну, звичайно, весь Київ. Співають, сьогодні свято в усіх українців. Цей день увійде в історію, він буде вписаний в підручники. Я думаю, що сьогодні почнеться зміна всього в Україні. І починаючи з сьогоднішнього дня, ми побачимо, як Україна стає великою на державу Європи на всі віки, на всі часи. Добре, плохо чудно, ну добре, дякую, сказано від душі, дякую. Друзі, трохи гучно тут, да, но Петро сказав від серця, і все став, як думає, звичайний український козак. Навіть, ну звісно, навіть приїхав на зустріч свого старинного друга. Ну, вибач, я не можу. Варшава чи ще ні? Перемішка, хто від куди, да? Друзі, ну, хто ще не знає, де я, це так вам понятно. Аеропорт Борисполь, термінал Д. Зустрічаю Михайла Ніколаєвича Саакашвілі, якому по закону повернули громадянство України. Це зробив президент Зеленський новий, на якого ми всі полагаємо надію. Він це зробив, ну, майже першим кроком. Ні, другим. Першим кроком він спустив Верховну Раду, оцю Верховну Зраду. Другим кроком повернув громадянство Михайла Саакашвілі. Це було правильне рішення. Бо таку фігуру, як Михайло Ніколаєвич, може, ну, задіяти на фронті боротьби з корупцією і всіми нашими
крадіями. Тому зараз от цей весь термінал Д, перший поверх, всі 95% приїхали зустрічати Михайла Ніколаєвича. Добрий день. Вашу дочь, доньку? Серйозно? У вас, напевно, дуже популярна донька, популярна. Їй повезло сьогодні. Я зустрічаюся в кіно. А от ви доньку зустрічаєте? Можу взяти інтерв'ю? Якщо ви не хочете? Не хочете? Я боюсь його пропустити. Ну, два слова буквально. Не хочете? Окей. Чекайте, звук буде, тому що ну, зараз багато людей зі в аеропорту, звук буде, буде картинка. І якщо навіть ну, стрім приветься, я знову почну заново. Тому чекайте, будь ласка, ну вже от десь повинен виходити Михайло Саакашвілі, Михайло Ніколаєвич. От, он, іменно Михайло Ніколаєвич, не Ніколозович, мені деякі пишуть, бо він так просив його назвати. Михайло Ніколаєвич Саакашвілі. Ніколаєвич, правда. Ніколаєвич, так. Да. Тому Михайло Ніколаєвич Саакашвілі. Зараз десь повинен виходити, і ну, я сподіваюся, ми там на ближчі там, 5-10 хвилин його побачимо. Тому, будь ласка, чекайте. Якщо вдруг буде зависання, просто я почну заново цей стрім. Ну і прошу репост, звісно, і додавайтесь, друзі. Я хвилювався, ти коли робив этот із суда, помніш этот самий був, коли суд був на этот самий... Там багато було суддів, за кого? Суд по поводу... Средній суд, коли этот самий вносили там дані. А, про Зеленського, що ли? Да, Цей дурачок, оце якщо... А, блін, дурачок, я слідів, це просто молодець, спасибо. Да, будь ласка. Бла-бла-бла. Як там звали этого дурачка цього, блядь? Хілько, Андрій Хілько, да. Якийсь клоун. Клоун, реально? Да. Друзі, нагадую, поки є час... Ну, себе показав, то я зробив. Нагадую, поки є час хвилинка, в нас в Україні ще є одна проблема, дуже велика. Це проблема політв'язнів. Тому хочу анонсувати ще раз, третій раз за сьогодні вже, що ми в п'ятницю, 31 травня, в 10 годин ранку збираємося всі небайдужі цієї проблеми до політв'язнів, збираємося біля адміністрації президента, от, і, ну, мирна акція, звісно, і хочемо не нагадати, а донести до Володимира Зеленського, до його адміністрації, до його помічників, що в нас є така проблема, нехай вони на цю проблему звернуть увагу. Тому, хто не байдужий до долі ветеранів, АТО, політв'язнів, прошу приходити у п'ятницю, от уже післязавтра, на 10 годин ранку, під адміністрацію президента на вулицю Банкову. Прошу Київ, долучайтесь, бо це хлопці, які нас, вас захищали. І зараз вони потерпають від свавілля цієї прокурорської банди і Матіоса особисто. А от друг адвокат. Я зараз поймаю його в камеру. Стій, раз, два. Доброго дня. Да. Два слова, якщо можна. І Матіоса, і Куляка, і все інше. Вибачаюсь, інтерв'ю. Як ваше враження, відчуття? Враження чудове, тим більше всі ми за це боролись. Я не пам'ятаю вже скільки, більше року, мабуть. О, досягли.
Команда змінилася. Оце дата. У мене дата змінилася, навіщо написано? 17-10. 17-го, воно, да. Так і було. Да. Тому, ну що, чекаємо на подальше. І як є така фраза, що зло не повинно бути непокаране. Тому люди, які спричиняли дуже багато проблем, і не тільки для Михайла, а й для багатьох активістів, і для багатьох бізнесменів, які хочуть нормально правовим способом змін до держави, яких незаконно переслідували, кримінально тиснули і тому подібне, вони повинні відповісти. Звісно, не треба все це на вендетту якось перетворювати, але ну, суто з юридичної точки зору повинні. А може таке питання юридичне, да? От суто юридичне, ви як юрист, Павло Богомазов, що треба зробити ще Михайло Миколайович або нам, щоб почались посадки корупціонерів? Що треба зробити? Ну от Михайла повернули, да? Це добре. Ну, найближчим часом, звісно, повинні зміни бути в Генеральній прокуратурі, тому що саме на неї покладено функції державного обвинувачення і процесуального керівництва кримінальних справ. Тому зміна повинна в системі відбутися в керівних органах, і після цього стартуємо. А як ви думаєте, ну так, якщо можна, скажіть, фігура Юрія Луценка буде заважати посадкам, чи він вже не фігура? Фігура Юрія Луценка заважає вже останні, там, я не знаю, скільки років. От, тобто всі розуміли і всі бачили, що він виконував політичне замовлення. От, ну і плюс є такі думки, що сам чудово наживався на певних корупційних. Думки? Такі думки у всій країні, напевно, всі про це знають, але... Так що так. Перепрошую. Да, добре, так. Це був Павло Богомазов, адвокат, відомий адвокат Саакашвілі, ну, активіст, звісно, і теж людина з правильним мозком, з правильною логікою, з правильною позицією громадської. Ну, ще Руслану Черноголовську надо. Ну, так. Будь ласка, ефір, будь ласка, я вас слушаю. Ну, якщо так, то я хочу, щоб усіх катів швиденько. Посадили? Так. Посадили. А ви з Києва? І надовго. Ну як же, а як? Ну, є то і Черкаси, є Одеса, багато людей приїхало. Ми з Києва приїхали зустрічати Михаїла. Як завжди і в прошлому році. Минулому році. Добре, добре. Так, як ви ну, вас зустрімить? Ну, будь ласка, мені це цікаво, тому я це роблю. Це цікаво і виходить, слава Богу. Ми дивимося. Бог дав талант. Ну, можливо, здібності, не знаю, може, талант. Хто б знав точно, що чи приїжджає, виходить чи не виходить Михайло Миколайович. Вон рот уже милюється. Люди йдуть. Друзі, ну що не зроблю, що... Ще одне коло зроблю, да? Покажу обличчя знайоме. Бо стояти просто на місці мені скучно. Тому що покажу красиву дівчат. Доброго дня. Добрий день. Ми знали, що у вас буде стрім. Серйозно? Два слова. Чого очікуєте? Ну, понятно, що очікує Михайла, понятно. А чого очікуєте від його приїзду, від можливо посади, назначення його? Поки що ми раді, що він повертається і повертається в таку гарну обстановку, де його танцями, піснями зустрічають камерами, а не дубинками там, і отак от пінками і тяганням за волоси. Просто як дуже гарно і поважно будинку. А як ви думаєте, такий вопрос провокаційний? Є вже домовленість між Зеленським президентом і Саакашвілі о якоїсь там посаді? Я не знаю. Я пробувала над цим думати. Не знаю. Може? Ну вам, можете, це потрібно зробити? Дати йому якусь посаду? В правительстві чи можливо десь? У партії президента? Так, я думаю, що так. На найвищому рівні я б хотіла його бачити. Таких людей. Добре, як вас звати? Людей небагато. Олена. Олена. Ви з Черкас, так? Ні, це я трошки залишилася. Добре, дякую. Хто ще хоче інтерв'ю дати мені? Інтерв'ю то хоче? Ніхто не хоче, да? Так, там наш репетиція. Балія, так.
самому Каги, тоді буде повернутися. Тому що на 600 так Що скажете, може, нарешті все-таки? Я вас просив. Давайте, будь ласка. Питайте. Ну, які ваші сподівання? Там інтерв'ю, давайте, якщо можете, чуть на мене, чуть-чуть. Там теж інтерв'ю беруть. Які ваші сподівання на повернення? Ну, Михайла, це добре. Ну, а далі, що? Я дуже сподіваюся, що його опит буде востребований в Україні. И что новое руководство нашей страны, новый президент однозначно воспользуется опытом Саакашвили, как опытом все-таки одного из великих реформаторов. Мы очень надеемся, что он будет востребован в стране. И что это будет не просто сейчас восстановление исторической справедливости в виде возвращения ему гражданства, но и начало какого-то нового этапа Украины. Мы очень надеемся на это. А вы просто прихильница чи член партии «Рух новых сил»? Я не член партии, я просто поддерживаю. Держите. Я просто украинка. Откуда, с Киева, чи откуда? Из Киева. Я из Крыма, да. С Крыма, но сейчас... с Киева, но поддерживаете Саакашвили именно идейно, да? Да, именно идейно. Мне очень нравится то, что он сделал в Грузии. Я полностью разделяю. Вы были в Грузии? Да. И я общалась с грузинами, да. А вот если можно, людей, которые не верят, что была в Грузии, о, воно. Вот они говорят, что в Грузии он там типа ничего не сделал, что это фигня. Вот скажите, вы были в Грузии, расскажите, как это, что он сделал, какие дороги, какие реформы сделал в Грузии, Саакашвили. Вот глазами обычного обывателя, как вы. Глазами обычного обывателя можно сравнить Абхазию и территорию Грузии. И, собственно, это очень наглядное сравнение, как, собственно, Приднестровье с Молдавией, Абхазия, Грузия, да, конечно. Ну, я, наверное, могу сравнить это с Ниццей. С Ниццей? Да. Прикольно. Да, добрый, ну, как вас звати? Валерия. Валерия, очень приятно. Дякую. Да, дякую. Сейчас я побачу одного нашего политвязня, якого там выпустили из тюрьмы. Где цей лисий страшный, воно Надирадзе? Где вже подівся? Где воно? Где воно? Тільки що був тут. Тільки що був, воно Надирадзе вже десь побіг. Добрий день, я хотів поцікавитись. Суд 12-го буде, могли під'їхати? В кого суд? Ну, у вас суть, я дивився. Футболі. Ще поки невідомо, невідомо. А да. Де можна... Я потім напишу. Добре, потім напишу, так, так, пишу, так, так. Ще раз, так, вітаю. Доброго дня. Воно, два слова, скажеш? Давай. Я тебя вітаю, наш політв'язень. Що сказати? Що сказати? Для українська, для України, да, да, і для Грузії, так. Наш президент Надежда Грузии еще остается вечным президентом для прогрессивно думающих людей. Что ждем? Ну, как ты думаешь, что он, как сам он будет дальше, ну, брать какую-то посаду, что сам он может сделать, Саакашвили, чтобы нам допомогти? Очень много. Только возьми вот связи международного общества. Очень много. Это будет для Украины сделать. Это повлияет на рейтинг Украины? Да, да, страны... да, конечно. Да, элементарно. Вот это... Поступок Зеленского, что подписал, возвращение, очень большой шаг самого для Зеленского. Ближение европейским лидерам, очень серьезный шаг сделал. Хорошо, и еще питание. Твой прогноз, когда начнутся первые посадки коррупционеров? Максимум через месяц, я думаю. Все, домовились, будем чекать. Да, дякую. Да, дякую. Здорово. Что скажешь? Вибачайте за мій такий громкий голос, я часто голос розмовляю, просто здесь шумно, я хочу, щоб ви всі почули, що я кажу. Вибачаю, що я кричу, якщо буває там слишком емоції, зайві емоції. Ну, просто страсті закипають, як то кажучи, да? От, і дуже хочеться побачити нашого справжнього українського джигіта Михайла Ніколаєвича Саакашвілі.
Додавайтесь, друзі, хто ще не є, прошу репост, і всіх чекаю, я особисто чекаю в п'ятницю в 10 годин під адміністрацією президента на мирну акцію в підтримку політв'язнів, політв'язнів України. Здравствуй, друг, я рад тебе бачити. Скажеш що-небудь? Ні, вдома. Ну, давай, ну скажи, ти такий скромний, такий постійно. Хорошого додають, вже мало, стільки много наговорили, ждемо світлого чоловіка. Таке настроєння. Народу світла. І при тому найприємне, що нету ментов, мало ментов. Ні, вони є, але вони просто охороняють. Сумочки да. Нету мало. Вони охороняють других від нас, да? Вони вже нас. Ждемо світлого чоловіка. Добре, добре. Дозвольте, пропихнуться трохи. Так, якось так стать, щоб було видно лица. Друзі, я вже буду йти, наверное, буду йти поближче трошки до виходу, да, можливо, побачу. Іди сюди. I'm sorry, вибачаюсь. Можна пропихнутися? Вибачаюсь. Поближче трохи до виходу, можливо, побачу сам вихід Михайла Ніколаєвича. Так ось якось стану ось тут якось. Перцесса з Варшава, так? Змінився? Так, вже що там, от-вот уже, так? Друзі, ну кажуть, що вже вийшов самоліт, десь вже проходить контроль паспортний. Сподіваюсь. Я знаю, що все буде нормально. Все буде нормально. От вже останні, напевно, хвилини. Чи секунди. Мідь. І вже появиться Михайло Ніколаєвич. Я поэтому хотів би, як правильно зробити, щоб ви приїхали. Сначала показати.
це не знаю, як це слово назвати. Ну, аншлаг слово не дуже хороше, да? Це просто люди, багато людей зустрічають з надією і сподіванням, все ж таки, що почнуться перші посадки і перші колишні наші, блін, можновладці, які крали гроші, лишиться їти за ґратами. От. Це надія саме на те. Сподіваємося, що Михайло Миколаївич зробить те ж саме, що зробив в Грузії. Посадив майже всіх воров в законі. Майже всіх. І потім почалося вже в нього нормальне життя в Грузії. Тут в нас тебе зробити те ж саме. У нас те ж саме вори в законі. Чиновники, це хабарники чи зейки, неважливо. Які крадуть наші гроші. Їх треба сажати. Коли посадять перших 5, почнеться порядок і закони України. Тому це є надія, собственно, на його повернення і на його команду добитися Кваралідзе і рух нових сил Михайла Саакашвілі. Я не гітую за партію, я дуже, ви знаєте, скептично відношусь до партії, до всіх. Але якщо є нормальна команда, і він зможе її там створити і розставити на правильних посадах у керівництві країни, в прокуратурі, в Генпрокуратурі, в МВС, тоді в нас піде вже нормальне покращення економіки, соціального стану, відпустять всіх політв'язнів. От. І я сподіваюся, що ми закінчимо цю ганебну війну нарешті. От ви зараз бачите велику кількість людей, да, це, от, мабуть, відсотків 90 точно, всі зустрічають Михайла Миколаївича. Є, конечно, хто зустрічає просто своїх родичів, там таксісти стоять, зустрічають клієнтів, але відсотків 90 зустрічають іменно Михайла Миколаївича по зову серця, душі. Тому ці люди покладають дуже велику надію на нього, от, і хочуть повернення справедливості в Україну. Ну, міру, звісно, справедливості і закону. Ну і кращого життя, це ж понятно. Линка реклами. Додавайтесь в друзі, хто ще не є в друзях. Підписуйтесь на мій канал. Там є така кнопочка «Стежити». Нажимайте кнопку «Стежити» за моїми новинами. Я знімаю новини, буде більше новин. Бо я скоро буду вже вільною людиною, звільняюсь з роботи. Тому буде більше новин. Тому нажимайте кнопку «Стежити», додавайтесь в друзі і прошу репост цього відео. Репост відео, тому що це друга перемога наша, я так кажу, друга, як на менше. Перша була це створення нашого наметного містечка на Грушевського, Майдан Реформ, про який я зняв фільм. Потім влада змогла цей наметне містечко знести от, і нас побити за це. Але це друга перемога, коли все ж таки ми проклали дорогу Володимиру Зеленському, ми змогли розкачати лодку і зняти цього Порошенка, цього покидька. Двора. І приїхав пан Зеленський, повернув громадянство Михайла Саакашвілі. Тому це наша заслуга, не повністю наша, але ну, на багато відсотків наша теж заслуга. Бо я так вважаю. Бо я сам дуже довго, майже з літа 17-го року, розкачував лодку оцей влади Порошенка, саме Порошенка. Він крадій і я хотів, щоб він пішов. І ми це зробили. Тому це така моя довга промова. Я до чого? Що якщо ви хочете бачити новини,
київські новини. От, з різними новини, ну, не тільки політичні, а громадські, акції різні, якісь важливі засідання там правительства. Я іноді ходжу на засідання Верховної Ради, на такі комітети, наприклад, там запобігання корупції, наприклад, да, там, або боротьби з злочинністю. Цікаві такі громадські, саме не політичні, а громадські, патріотичні такі всякі заходи. Вдавайтесь, друзі, співаємо. Бажання побачити лідера, оце, да, оце справжня надія людей на покращення.
случилося, але... Случилось, за мною, за мною. Саня, привіт. Дорогі. Случилось нарешті те, що ми всі бажали вже майже півтора року. Ну ні, нехай брешу, нехай рік. Рік, коли його обманним путем викрали і вивезли собаки Гелітея Авакова. Все зараз сталося. Привіт, рух нових сил. Це сталося нарешті. Він повернувся завдяки нам, бо ми проклали дорогу для Володимира Зеленського своїми діями. А він повернув громадянство, почув народ і повернув громадянство Михайла Ніколаєвича Саакашвілі. Ну от це відбулося, це нормальне коло. Допомагаєш друзям, потім другі друзі допомагають тобі. Оце нормально. От вже він вже точно вступив на нашу українську землю. І десь він подівся. Десь його там журналісти беруть інтерв'ю, напевно, да? Там можна якось попихнутися? Я зможу пройти там, є? Да. Я вибачаюсь. Нагле преса проползе. Вибачаюсь. Друзі, прохожу, хоч побачити поближче його, можливо. Який ажіотаж? Душить будуть, Що це таке? Душать Михайло. Михайло душать. Так, є український народ, що має душать. Чесно говоря, я не розумію, що там відбувається такий ажіотаж, якась толкотня, блін. Чим як Михайло... Всі хочуть його обняти, і всі стали в чергу обняти Михайла. От, по-братськи, ну, щось якось так... Ну, трошки, так, да, є така... Трошки такий натовп є, да, люди виходять з літака, от, собаються активісти, ну, трошки незручно, вибачаюсь перед всіми гостями міста Києва, України, вибачаюсь. Ну, подія така дуже важлива, тому... Ну, взагалі звука немає. Такого ще не було. Обережно, обережно! Стоп, місто, стоп! Давай, давай, підходи тут, стой! Стойка, обережно! Обережно, стойка! Видно? На вулиці попадемо, да? Вот так, вот так! Зараз Михайло Ніколаєвич прийняв рішення, щоб всі вийти на вулицю, бо багато людей... Виходимо на вулицю, на вулицю. Прийняв рішення вийти на вулицю, бо багато журналістів. Він сказав, виходимо на вулицю всі. На вулицю виходимо. Да, да, приїхав, да, на вулицю. На вулицю. Тому, да. Він сказав на вулицю, бо багато людей, багато журналістів. А там вже вихід, да? Там вихід. Друзі, все нормально, все спокійно, просто багато людей, і аеропорт не зрахований, ну, термінал, от перший поверх не зрахований, такої кількість журналістів, на такий ажіотаж. Привіт. От, тому, як би, ну, трохи є толкотня. Де журналісти? Ну, самі журналісти створюють такий натовп, самі журналісти, да. Там, блін, лезуть перед всіх з камерами, штовхаються, ну, не щоб спокійно вийшли, зняли і все. Ми треба в саму влізти, в саму центр. Зачем оце? Зараз спокійно вийдемо,
Михайло вже до нас повернувся, вже все спокійно. Побачимо, що завтра і післязавтра, що будуть якісь прес-конференції. Тому я не бачу сенсу зараз створити якийсь такий ажіотаж. Все спокійно, все нормально. А на вулиці дощ, друзі мої. Раз прикрию, давайте. Просто затопчу. Що з чемоданом, да? Осторожно! Чекай, подожди. Ну, бачите, джинсы, сумка, ну почекай, что же вы так ложите? Я не записал. Ир! Дождь там, а тут Саакашвили. О, да. Добре. Друзі, це просто, блін, це якесь свято, просто свято. Народ біжить, побачите Саакашвілі і всі бігуть вперед. Йому камери в лицо, журналісти бігуть, як будто не бачили ніколи Саакашвілі. Це капець. Ну що ж так, ми приїхали, все нормально. Ми перемогли. Ну, нехай пів перемоги, да? Але чого ви це створюєте? Це, блін? Коротше, я всіх українців вітаю з поверненням Саакашвілі, з поверненням громадянства і вітаю всіх, що ще чергова маленька перемога відбулася на нашому фронті боротьби з корупцією. Зашкалюють, і народ хоче побачити і пожати руку Михайлу Миколаївичу, і ніхто не може стримати свої бажання, ми всі прямо наперед. Ну, я постою чуть подалі, в мене длинна палка, тому я вам ця тут палка, тому я вам покажу. Навіть залізла навіть на туди, куди я не можу залізти. Я туди не можу залізти, вона залізла. Як ти так змогла? От що значить сила характера і бажання перемогти. Персонал аеропорту в шоці, напевно, просто в шоці, вони не розуміють, як це може бути. Але, друзі, мені це дуже нагадує наші марші, які ми проводили, марші проти корупції під керівництвом Руху нових сил Михайла Саакашвілі. Примірно така ж раз атмосфера, примірно те ж саме, да? Теж надія, теж бажання, теж багато людей ідейних, які приїхали за ідею, за не за гроші, а за ідею, за майбутнє України.
час, приблизно так каже, бо зараз відчуває приблизно таку ж атмосферу, такий же підйом емоційний, духовний, да? От. І люди йдуть, улыбаються, дуже багато знайомих. Це чудово, це чудово. Ну, це таке, це від збитка почуттів, як то кажучи, да? Зачекались. Активісти зачекались журналіста, Михайла. Я просто бачу, блін, рекордну кількість телеканалів, камер, журналістів з різних, всіх хто завгодно, просто рекордно. Я навіть такі назви не знаю. В саму толпу, бо я не бачу сенсу товкатися з журналістами, з камерами. От. Тут, как би, я думаю, що весь час він буде казати, йому дадуть, можливо, якийсь там мегафон чи підсилювач звука. От. Але головне, що він вже прилетів. Головне, що він вже з нами. Що він вже з нами і вже старі корупціонери, стара влада і старі всякі. Ті, хто ображали народ України і лично особисто Михайла, вже получить чорний пендаль від нас, від нього, від Давіда. Головне, що він вже прилетів. І тепер в нас набагато більше буде можливості і шансів щось здобути. Як барани стали в коло, блін. І не хочуть пропускати його. А що за блін, виховання таке дурне, блін? От журналісти самоокружили його і стоять.
Я навіть знаю, кому це каравай. Можу вгадати з першого разу. Вже? Спіштував? Дівчина приготувала каравай. Це справжня українська гостинність. Дякую вам. Пише народна любов. Президента так не зустрічали. Якого? Порошенка. А у мене каже, скажу. Скільки за гроші? Порошенка встрічаємо, я мене проважаю. Мама. Міша, мама, Міша. Ти за сонце можеш стати. Тут день останній, сюди, блин. Давид, телефон у тебя. Ой, мой, какие люди. Степан Ильич приехал. Я вас вітаю. Доброго дня. Привет. Вітався, вітаю. Вибачаюсь, да. Еще раз, да. Привет, привет. Еще раз. Все свои, все одни и то же самое. Скажи два слова щось. А ты? Передаємо привіт. Мамі, папі. Всім нашим однопартійцям. Всім вітання із приїздом питання. Добре. Вітаю. Ну зараз вже роботу закінчую свою, громадську. А, друзі, поки є час, ще хочу анонсувати, що у нас в п'ятницю буде важлива акція підтримки політв'язнів. Це дуже важливо. Це буде суто громадська акція підтримки політв'язнів. Ми хочемо зібратися 31-го у цю п'ятницю в 10 годин ранку біля адміністрації президента і нагадати чи сказати пану Зеленському, новому президенту, що в нас є така проблема політв'язнів. Нехай зверне увагу своїх керівників, помічників на цю проблему. Бо цю проблему треба вирішувати. Є хлопці, які режим Порошенка, режим Матіса, режим такі злочинні влади засудили за якісь правильні дії. І це мова саме йде про захисників, про атовців, про ветеранів, про деяких волонтерів навіть. Тому давайте приходьте, будь ласка, 31 числа, в п'ятницю на 10 годин ранку. Чекаю всіх біля адміністрації президента. Він тільки вийшов з такого. Покличте Хмару. Вибачаюся, можна два слова? Да. Можна перше питання, про що вони говорили, коли вони спустилися з трапа? Ну, Саакашвілі підійшов до вас. Про що ви говорили? Ну, я привітав його з поверненням в Україну. І Михайло був дуже вдячний. Він казав, що він розуміє і дуже цінує таку підтримку. Це були такі слова, якісь загальні вдячності, як справи, все добре. Ну, так, чи може ви вже встигли обговорити якісь посади в майбутньому уряді? Ви бачили, ми там 20 секунд привітали. Ви ще були прем'єром. А ви чули про те, що от звучить прем'єр? Наскільки це звучить як казка? Чи це реалістично? Давайте опуститися на землю. Да, розібратися, хто видавив скло там. Да? Час покаже. Да. Цікаво. Не забігати наперед, все обдумати, спокійно працювати. І не забувати, що скоро вибори парламенту. Дуже важливо. Добре, стосовно політика, який вже тиждень, це зовсім мало. Це не тиждень, не 10 днів, не кажучи вже про 100, але тиждень, але вже якісь кроки є, і то кроки конкретні. Я так розумію, ви можете вже хоча б присмак попередній сказати. Ще мало, але, наприклад, це, що президент не відтягував, не комбінував, не крутив, а скасував,
абсолютно незаконний указ порушення, то це йому робить честь і додає плюси певні. Це не є ручним управлінням, ні, таким от оперативним. По-вашому, це встановлення справедливості? Так? Звичайно, звичайно. І ми тільки за те, що саме так діяти в такому напрямку. А справа наша – дивитись обома очима добре, слухати і пильнувати. Тому що за владою треба завжди пильнувати. Вона любить, щоб її пильнували, бо якщо її не пильнують, не контролюють, то вона принаймні може бути війною або дуже агресивною. І те погано, і інше. Коли в останнє Саакашвілі був в Україні і ще тривав протест під Верховною Радою, тоді був розгін, тоді були різні коментарі. Зараз ви які би зробили уроки з того протесту надалі? Я хочу сказати, що і частина праці Михайла є в тому, що ми позбулися Порошенка, тому що якщо б він ще на 5 років був переобраний, то я, знаєте, не заздрив Україні. Тобто це перший етап перемоги. А далі перед нами ще дуже багато проблем. Ще раз наголошую, не забувати про вибори парламенту. Це надзвичайно важливо. Неможливо про них забути, бо дуже скоро вони. Так, дуже скоро. Дякую. Вам як учаснику першого скликання, якщо не помиляюся, що так? Що? Ви були ж першого? Правильно? І в другому, і в третьому. Скажіть, а можна я питання? А що ще повинен зробити народ України, ну, ми, да? Щоб допомогти пану Зеленському от, в цій боротьбі? Я не люблю, коли кажуть народ України, це неправильно. В Конституції записано український народ. Український народ. Бо народ України це всі збиралися народ, НАТО. Я згоден. А фундатор держави це український народ. А чому що повинен зробити? Я попросив журналістів вживати саме такий термін, бо він є правильний і він закріплений в Конституції. І присягу військові дають не на не українському народу, так точно пам'ятаю. Народу, а не народу. Тепер по суті. Що ви запитували? Що ми ще можемо зробити, український народ, щоб допомогти Зеленському на його новій посаді? Насамперед, ми маємо доброзичливо допомагати президенту. А президент має прислухатися до розумних голосів з народу. Бо їх буде багато, будуть вони різні. Будуть по суті і не по суті, будуть фундаментальні, стратегічні і будуть другорядні, такі, які до президента не відносяться. Але по основних питаннях бажано, щоб президент прислуховувався. І ні він, ні його команда не робили таких помилок. Була прикра помилка про заяву, що от на референдумі порадимося, як вибудовувати відносини з Росією. Це груба стратегічна помилка, і з такими речами жартувати не можна. Розумієте? Ну, я міг би далі розвивати цю думку, але якщо президент захоче, то він скористається досвідом тих політиків, які в Україні зарекомендували себе з кращої сторони. Я належу без зайвої скромності, скажу, належу одним з тих, тому що має відношення до відновлення української держави і так далі, ще задовго до цього. І досвід є і політичний, і життєвий. І я не проти, якщо президент захоче прислухатись, послухати думку, то я завжди готовий. А якщо вам якусь посаду предложить президент, наприклад, ну, радника? Не в посадах справа, а справа в тому, щоб почути думку. Про другорядне я йому не буду говорити. Може йти мова тільки про стратегічні питання державності, національної безпеки, державної політики і так далі. Тому я хотів би, щоб до таких людей, як я, їх дуже небагато в Україні залишилося, які мають відношення,
до будівництва української держави, що президент і його команда у цьому прислухатися. Бо поки що таких сигналів не було, хоча від мене такі сигнали вийшли. Але комусь, очевидно, в команді не подобається, щоб допускати до нього людей, які не підконтрольні. Я вважаю, що це неправильно. І було б непогано, якби, ну, ще я вам скажу, не було б цієї помилки. Ну, це ще не страшне щось, але це помилка. Якби, наприклад, ми мали зустріч з президентом, то такої помилки б не було. Тому що треба знати, як поводити з Росією. Бо це стратегічне питання, це питання безпеки держави. Бути чи не бути? Добре, я бажаю здоров'я і сподіваюся, у вас почує наш президент новий. Привіт. Будовка, зайдете прохід. Зробіть коридор. Доступ, щоб вільно можна було розмовляти. Будь ласка, люди, журналісти, українці, дайте прохід. Руки. Привет. Привет. Еще раз, здорово. Да. Друзі, Євген, візьми мікрофон, будь ласка. А, ще була якась конференція якась така, да, через мікрофон. Я вже думав закінчувати стрім, але... Ну, дивіться, я думаю, що вже ми все побачили, що Михайло нарешті прибув в Україну. Ми цьому дуже раді. Я точно радий. Його зустрічали з любов'ю, з надією. От, великі, ну такі, дуже щирі українці прості. А також жива Степан Кирилович Хмара, багато людей, багато справжніх українців-патріотів. Тому це хорошо. Я не знаю, є ли сенс далі показувати, бо зараз, напевно, буде промова. Давайте ще почекаю, там 2-3 хвилини. От. Можливо, буде промова Саакашвілі. А буде промова, так, як думаєш? Вже буває, бо ще буде. Я не знаю, я ж плани він мені не закладав. Хочу зрозуміти, чи далі стрім робити, чи не робити. Ну, давайте почекаємо, раз вже приїхав, вже. Борис, друг. Вже почекає, от він встав на якийсь там постамент. Дозвольте преса, дозвольте. Дозвольте преса. Бачу. Дозвольте, вибачаюсь. Печко! Печко! Скажіть слава, Михайло Миколаївич. Друзі, я нічого не бачу, сподіваюся, ви бачите. Нічого не чую. Алло. Є, все, що немає, все,
Друзі, я не буду це показувати, ну немає, нічого не видно, блін, все класно, нічого не видно. Все. Я всіх вітаю ще раз. Думаю, що вже можна закінчувати. Я всіх вітаю. Нарешті ми отримали такий класний людину-таран, яка проб'є цю стіну бюрократії, казнократії, всяке таке. От. І сподіваюся, що пан Зеленський все ж таки призначить наших грузинських друзів на важливі посади, генпрокурором, можливо, прем'єр-міністром. І це допоможе нам перемогти в оцю олігархічну владу і цих всіх засівших крадіїв у Верховній Раді, в адміністрації президента, ну, во всіх ланках і ешелонах власті. Тому всім дякую, всім пока. Ще раз прошу, додавайтесь, друзі, прошу репост цього відео. І дивіться, всіх чекаю в п'ятницю, 31 травня, 10 годин ранку на акції за підтримку політв'язнів біля адміністрації президента. Це буде мирна акція саме на підтримку політв'язнів. Слава Україні і вітаю всіх з поверненням Саакашвілі в Україну. Пока.